Дерев'яний православний храм у вигляді корабля, збудований в 1762 році, головна окраса старого Кривина та принада для туристів, говорить директорка Нетішинської агенції місцевого розвитку Тетяна Демидюк, ініціаторка участі села в конкурсі «Made in Ukraine» – найгарніше село України. У церкві, крім даху, все з деревини, ззовні та всередині, говорить настоятель отець Василь. Добротне дерево, яке пахне смолою, колишнє, гарне дерево. Адже для будівлі храму наші віруючі предки вибирали, зрозуміло, найкраще дерево. Отець Василь став настоятелем храму 3 роки тому та каже, церква ця в архітектурному сенсі особлива. Та показує хід навколо храму, якого, каже, досі не бачив ніде. Церква ніби опоясана ним, де можна з правого сторони церкви зайти і вийти з протилежного боку, обійшовши навколо церкви. Іконостас, продовжує настоятель, теж дерев'яний. Ікони в храмі, додає, все більше старовинні. Священик каже, якщо завдяки конкурсу про старий Кривин дізнаються в Україні, радітиме приїжджим прихожанам, які, додає, і зараз часто навідуються в церкву. Люди цієї святині не минають. Вона притягує, бо є що показати, є що сказати, є від чого отримати задоволення духовне. Тетяна Демидюк розповідає, чому подала проєкт на конкурс. У нас є гарна історична складова в Старому Кривині, і мало хто про це знає. Тому ми вирішили, так сказати, на всю Україну заявити про те, що до нас можна завітати, що в нас можна побачити. Конкурс покликаний залучити туристів в місця, про які мало хто знає. У Старому Кривині на вулиці Богдана Хмельницького росте дуб, стовбур якого діаметром до 3 метрів. Цей дуб, ще бабушка моя говорила, що йому більше 600 років тоді було. А це вже було років 80 назад. Завжди тут ріс на території Ковальчуків. Під ним фотографуються, кажуть, що обнімають, що він надає силу. Та каже, чому вулицю назвали на честь гетьмана Хмельницького. Була дорога, це на Остріг. По легенді, що Богдан Хмельницький тут проїжджав під цим дубом. У селі вирішили створити краєзнавчий куточок будинку культури. Виконувачка обов'язків директора Наталія Наумок саме в порядкової старожитності, які за тиждень позносили сюди місцеві. Каже, вона й сама долучилася до збору експонатів. Цю сумку я знайшла на горищі своєї свекрухи. От вона там лежала дуже багато років, і більше 100 років, це точно. Корінний житель Старого Кривина Сергій Сілецький виносить на подвір'я старожитності знайдені на горищі дідівської хати – прядку, чесало для конопляних ниток та великі плетені ємності для збіжжя. Поплетені із житньої соломи, ну як правильно назвати, я і сам не знаю, зерно держали. Років 250 є гарантія. Мені не шкода, тому що воно в мене тут пропаде, а в музеї воно може зберігатися. А цей парк, який зараз нагадує радше ліс, наприкінці 18 століття спроєктував майстер Палацу паркового мистецтва Діонісій Міклер у подарунок коханій князя Яблонської, який мав тут маєток. Староста села Світлана Ясинчук каже, парк на площі 33 гектари десятиліттями ніхто не доглядав, тому вона звернулася у відповідні служби, щоб його віддали у власність громади. Плануємо привести його до такого естетичного вигляду. Все під старовину, під той час, коли ще тут були паночки, прогулювалися. Тут привезені були дерева з усіх усюд Європи. Хочемо, щоб у нас такий вигляд був, як в Софіївському парку. Від маєтку князів Яблонських залишилися лише ці ворота та будинок для челяді. Тепер тут будинок-інтернат для людей похилого віку. Тетяна Демидюк каже, конкурс оголосили 20 травня, триватиме він до 20 вересня. З 25 вересня до 25 жовтня буде голосування. З 1 до 15 листопада працюватиме журі. Декілька найкращих проєктів отримають кошти там на облаштування, можливо, якихось історичних знаків і тому подібне. Переможця оголосять 16 листопада. З її слів, від Хмельниччини Старий Кривин – єдиний учасник. І на сьогодні заявки подали приблизно 20 населених пунктів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.